Привіт, друзі! В 70-х роках минулого століття в СССР поряд з хрущовками почали масово зводити житлові будинки підвищеної поверховості. Але чому архітектори вирішили будувати саме 9-ти, а не 10-поверхові будинки? У 50-ті роки минулого століття по всьому Радянському Союзу розгорнулося масштабне будівництво так званих хрущовок. Завдання правління було забезпечити кожну сім'ю своєю квартирою та уникнути дерев'яних бараків та комуналок. Згідно постанови усунення надмірностей проєктування, нові будинки мали бути максимально економічними. На початку 70-х виникла необхідність будівництва житлових будинків підвищеної поверховості. Але при цьому ці будинки повинні були залишатись максимально дешевими. По ГОСТу в будинках більше 5-поверхів має встановлюватися ліфт, а в будинках більш 10-поверхів в кожному під'їзді має бути по 2 ліфти – вантажний та пасажирський. Так само будівля більше 28 метрів має обладнатися незадимлюваними пожежними сходами. Висота 9-поверхівки становить біля 27 метрів. З урахуванням усіх цих нюансів собівартість 1 квадратного метра житла в 9-поверхівці була значно меншою, чим в 10- чи 12-поверхівці, тому і вирішили масово будувати 9-поверхові будинки. Окрім 9-поверхових будинків, економічно вигідно було будувати 14- та 16-поверхові будинки, в яких наявність другого ліфту та пожежних сходів окуповувалась. Але при будівництві будівель такої висоти висувались високі вимоги до ґрунту, та будувати їх можна було далеко не всюди. Окрім цього, для подачі природного газу в такі будинки вище 9 поверхів потребувало будівництво спеціальних насосних станцій, що було дуже дорого, і замість газових плит в таких будинках вставили електричні. Це, в свою чергу, потребувало встановлення більш міцної проводки та підстанцій. Тому все, що мало висоту більше 9 поверхів, потребувало особливого підходу та більших витрат. В 66-му році з'явились перші в СССР 30-метрові автосходи з гідравлічним приводом на шасі ЗІЛ-157К. А в 70-му році пожежні машини почали оснащуватись механізованими автосходами АЛ-30, довжина яких повністю в висадовому стані складає 30 метрів, а з додатковим коліном – 32 метри, що цілком достатньо навіть для 10-поверхового будинку. Тому будівництво 9-поверхівок замість 10 ніяк не зв'язані з цими сходами. Кому сподобалось відео, з вас лайк та підписка. Ну а я пішов шукати нові цікаві та незвичайні факти. З вами був Макс. До зустрічі на каналі.